ліквідували аварійні дерева, вивезли тони сміття та облаштували зону відпочинку. У Дніпрі Амурському парку дали друге життя. Одна з тих, хто опікується зоною відпочинку на лівому березі, Майя Іванівна. Пані доглядає за квітами, газоном та чистотою. Зізнається зі сльозами на очах. Свою роботу любить, бо... Ну, людям добро приносиш. Дітки гуляють. Ну, у мене теж ребенок тут гуляє. Раніше тут діти не гуляли. До 1970 року тут розташовувалося кладовище. Під час війни на цьому місці розстрілювали партизанів, євреїв та циган. Тому в народі цю зону назвали другим Бабиним Яром. Потім цвинтар підтопило і останки похованих перенесли до окремого меморіального комплексу. А в цій зоні облаштували сквер. Звідси повір'я у місцевих. Вдень по парку гуляють живі, а ночами на променад виходять мертві. Моторошності додавали сквер. Скульптури. В 2000 году некая скульптор Раиса Кузнецова создала здесь более 200 скульптур на разные темы. На христианскую тему, на военную тему, на детскую тему. Ісус, ранені солдати, козак, крокодил Гена та їжак. Такою була експозиція в сквері. Пан Микола місцевий запевняє, скульптури від циган. Ну, цигані поставили здесь каких-то там бабок понаставили, понимаете? Ну, цыганок, в общем, понасали. Дети сюда не ходили, а сейчас здесь детей. Да вы вечером приедете, здесь детей кишит. Скульптури, які розсипаються на очах, ліквідували за ініціативою мера. Сам парк привели до ладу, розчистили територію від сміття, встановили лавочки, урни, туалет, дитячий майданчик. На клумбах висадили квіти. В планах, якщо надалі буде фінансування з міського бюджету, капітальний ремонт продовжать. Встановлять ще один дитмайданчик, а футбольне поле отримає сучасне покриття. Ганна Гременчук, Володимир Черенков. Про Дніпро сьогодні.